Ох і погодка сьогодні. З самого ранку дощ і дощ. Скільки води на дворі, калюжі. Цікаво, а якщо я спробую побігати по калюжам, яка ж вода на дотик? Тепла чи холодна? Ой, як добре, яка водичка, плюх-плюх-плюх, шльоп-шльоп-шльоп. Ой-ой-ой, а вже ногами холодно. Не буду більше бігати по калюжам, а то ще захворію. Ой, я ще піду погуляю. Ого, яка калюжа велика, ух ти! А тут цілий водоспад. Які краплини великі, неначе хто наливає з відра воду. Оце да! Оце вже і ковтинка мокра, і волосся намочив, і ноги намочив, і штанці новенькі теж намочив. Піду-ка я ще на колиску погойдаюсь. Як добре на дворі, хоч і дощ іде. Здається, я таки застудився. Треба, мабуть, іти до хати. Добрий день, діти. Ви знаєте, я сьогодні дізнався одну з властивостей рідини. Вона мокра. Із-за неї у мене мокрі ноги, штанці і моє зелене волосячко. І знаєте, я ж вам не всю правду розповів. Я ж не просто ноги намочив, я по калюжам бігав. А цього робити восени вже не можна, бо застудишся. Та ще я бігав по калюжах без своїх черевичків, тому і ноги намокли. Але саме головне, я захотів дізнатися, які ж властивості мають рідини. Тому я знову взяв до рук свій улюблений підручник. Пізнаємо природу. Ви знаєте, що рідини здатні зберігати об'єм, але не мають власної форми. От якщо в склянку покласти шматок льоду, він зберігає свою форму. Але коли лід розтане, вода, яка утвориться в ньому, набуває форми склянки. І якщо перелити її в іншу посудину, форма зміниться, але об'єм буде той самий. Цікаво, чому це все відбувається? Ми вже знаємо з попередніх уроків, що частинки у рідинах рухаються вільніше, ніж у твердих тілах. Вони час від часу змінюють своє положення, тобто перескакують з місця на місце. Тому рідини текучі, не мають власної форми, а ось набувають легко форми посудини, в яку їх наливають. Притягання між частинками рідин менше, ніж у твердих тілах, але значне. Тому рідини і зберігають свій об'єм. А ось у рідинах, як і у твердих тілах, частинки все ж таки щільно прилягають одна до одної. Тому рідини майже не стисливі. Пам'ятаєте це величезне слово? Цікаво, а що відбудеться, якщо змішати дві рідини? Зараз я заварю собі чаю. О, ти дивись. Вода і чай. Чай зафарбував воду. Оце цікаво. Цікаво все ж таки, а чому? Да. Скільки живу, скільки я вже чаїв випив, а й досі такого і не помічав. Ви знаєте, це не просто зафарбована вода. Це рідини перемішуються між молекулами. Річ в тому, що речовини перемішуються. Між молекулами обох речовин є проміжки. Молекули рухаються. І внаслідок руху молекули однієї речовини проникають у проміжки між молекулою іншої. І це явище називають дифузією. Дифузія – це самовільне перемішування речовин унаслідок взаємного проникнення частинок однієї речовини в іншу. Ви знаєте, що явище дифузії є дуже важливим для життєдіяльності як рослин, так і тварин і людей. Саме завдяки дифузії відбувається дихання і живлення організмів. Поглинається вуглекислий газ, виділяється кисень, такий потрібний для людини. Постачаються природні водойми киснем. Чим вища температура, тим швидше відбувається дифузія, як у випадку з чаєм.
Це тому, що за вищої температури молекули речовин рухаються значно швидше. Але, виявляється, не всі рідини змішуються. А ви вдома в себе зробіть дослід. Спробуйте перемішати олію і воду. Ми, звичайно, не бачимо молекул, але щодня спостерігаємо явища, які підтверджують, що всі тіла складаються з самих найдрібніших частинок, які весь час рухаються. Одне з таких явищ – дифузія, а ще одне – це випаровування. З вільної, тобто відкритої поверхні рідини постійно відбувається випаровування. Найшвидші частинки відриваються від поверхні і покидають рідину. І рідина переходить з рідкого стану в газуватий. Чим більша площа вільної поверхні, то швидше випаровується рідина. До речі, вода з водою випаровується швидше у вітряну погоду та коли дуже спекотно. Звичайно ж, рідини випаровуються з різною швидкістю. Спирт випаровується швидше, ніж вода, а вода швидше, ніж олія. Швидко випаровується ацетон, але він дуже отруйний. Бензин також легко випаровується, але він дуже небезпечний, бо він може легко займатися, тобто швидко горіти. З такими рідинами треба поводитися дуже обережно. А тепер підсумуємо. Рідини не мають власної форми, а набувають форми посудини, в яку їх наливають. Більшість рідин зберігають свій об'єм та є нестисливими. Дифузія – це самовільне перемішування двох речовин внаслідок руху частинок, з яких вони складаються. Чим вища температура, тим більша швидкість дифузії. Випаровування – це перехід речовини з рідкого стану в газуватий. Швидкість випаровування у рідин різна. Вона залежить від температури та вільної поверхні рідини. Ну як же, діти, без завдання для дослідження? Попросіть своїх батьків приготувати вам чай, тому що вам треба бути обачними з гарячою водою та з електричним чайником. Або іншим чайником, який ставимо на газову плиту. Знайте, що гратися з вогнем дуже небезпечно. Ой, я й забув, що я хотів вам розповісти. Яке завдання задати? Ось що зробіть. Коли вам заварять чай, додайте до чаю цукор. І розмішайте його в чашці. Подивіться, що буде відбуватися. Навіщо цукор треба розмішувати в чашці? Щоб цей досвід було вам краще видно, зробіть чай у прозорій склянці, так само, як і я собі робив. Ну що ж, діти, дякую вам за те, що ви вислухали мене. До зустрічі!